Привіт, хлопці. Ласкаво просимо назад. Це дев'ятий епізод програми наставництва ІКТ 2022 року на Ютю. Ця лекція буде присвячена третій силі накопиченню, маніпулюванню та розподілу, а також можливостям проведення вечірньої сесії в Нью-Йорку. Гаразд. Отже, ми розглядаємо ф'ючерси на електронну міні-біржу NASDAQ. Це безперервний графік в режимі перегляду торгівлі. Так що, якщо ти подивишся на денний діапазон, в якому ми були, то побачиш, що ми знаходимося всередині цього діапазону. Добре, отже, у нас є ось ці високі гойдалки, а ось ці низькі а чому я вибрав саме ці дві точки відліку. Ну, а саме, це найнижчий рівень за останній час після досягнення цього короткострокового мінімуму. Отже, ми вивчили всю ліквідність на стороні продажу, яка знаходиться нижче цього мінімуму. Ми відкотилися назад від цього максимуму до того мінімуму. Тож ми знову піднялися на преміальну сходинку. Діапазон від високого до низького я використовую брехню лише для того, щоб отримати 50% рівень. Це дає нам рівновагу. Все, що нижче цієї ціни, це знижка. Зверніть увагу, як ринок торгувався вниз в понеділок з глибоким дисконтом, але не досяг цих мінімумів тут. Але подивіться, як ми закрилися в понеділок. У нас була нерішуча свічка, тіло практично відсутнє, те, що я зачинив двері, по суті, було для мене тим самим. Якщо у нас це є, і ринок торгується зі знижкою, навіть якщо у нас тут може бути низький рівень, на який ми націлюємося, це може зажадати корекції. А тепер зверніть увагу, що на момент закриття торгів у понеділок у нас був дисбаланс між цим мінімумом і цим максимумом. Під час нічних торгів у вівторок фондові ринки зіткнулися з ось цим дисбалансом. Так ось цей розрив у справедливій вартості був скоректований тут. Цей мінімум і цей максимум ми розглянемо стосовно до більш низьким таймфреймам. Цей нижній рівень це нижня межа розриву в справедливій вартості на денному графіку, а ось цей верхній рівень верхня межа розриву в справедливій вартості. Я звертаю твою увагу на торги в понеділок і хочу трохи поговорити про третю силу, накопичення, розподіл і маніпулювання. Гаразд, загалом, мої вчення зводяться до наступного якщо я налаштований оптимістично. То очікую, що ціна відкриття буде близька до мінімуму дня або сесії. Потім він торгується нижче, досягнувши якогось важливого мінімуму, а потім зростає, створює максимум, а потім закривається поблизу максимуму дня. Зараз для тебе не так вже й важливо намагатися передбачити ціну закриття. Я намагаюся навчити вас передбачати ймовірність того, що ринок зробить якийсь фальшивий рух, схожий на замах Юди. Добре, замах і це помилковий хід. Як правило, на лондонській та нью-йоркській сесіях проводяться фальшиві пробіжки, які починаються з руху, і я детально розповів вам про це минулого тижня на моїй вкладці спільноти, де я описав фактичний хід Юди на цей конкретний день. Використовуючи розрив у справедливій вартості, змалював у загальних рисах найнижчий показник. Я відхилився лише на чверть пункту від мінімуму в цьому діапазоні, і це створило найнижчий рівень дня. Ідея полягає в тому, що я збираюся показати вам і тут у понеділок у нас відбулося падіння цін за ніч, вони консолідувалися, а потім у нас відбулося невелике ралі напередодні відкриття фондового ринку. Гаразд, отже, у нас тут 8.30 ранку. Якщо подивитися на 8.30, то що ж у нас є? У нас тут найвищий рівень, вони викликають підозру, тому що у них там відносно рівні максимуми. Але подивіться, що ми залишили тут до 8.30. У нас величезний дисбаланс, так що, якщо ми досягнемо цих максимумів після відкриття в 9.30, то швидше за все ціна знизиться до цього рівня і відновить баланс. Але подивіться, що він робить, і ми торгуємо тут до цього рівня, який створює мінімальний параметр розриви справедливої вартості. Пам'ятай, що сьогодні торги по понеділках це дуже добре продається. Тож у понеділок цієї черги тут не буде. Це не те, на що ми дивимося. Ми оцінюємо ймовірність того, що ми повернемося в цю область після досягнення цих максимумів. Якщо це станеться, якщо він повернеться до дисбалансу, то це хороший кандидат погодитися. Ось тут дисбаланс. Якщо ти підеш вліво від нього, то побачиш закриті свічки вниз, це і є блок твого бичачого ордера. Ринок торгується вниз, досягає блоку замовлень, і це денна торгівля. Отже, він починає рости. А потім консолідується, щоб закритися всього за одну ніч минулої ночі. Ми влаштували жахливу пробіжку. Це було не так. Це було зроблено минулої ночі, і найголовніше, переїзд на сьогодні був зроблений ще до того, як ми дісталися до ранкового відкриття. Після восьми тридцять відбувся невеликий відкат. А о дев'ятій тридцять ми консолідувалися. Я зараз трохи розповім про це як про профіль ринку. Але потім ми падаємо вниз, створюємо важливе навантаження на день, а потім починаємо рости. Ми дійсно наблизилися до високого параметра, розриви справедливої вартості, але так і не досягли його. Нам не потрібно, як я вже згадував, тут намагатися передбачити ціну закриття за допомогою третього ступеня, тобто накопичення, маніпулювання. Іншими словами, якщо ти налаштований оптимістично, то ціна відкриється там, де, на твою думку, вона буде торгуватися вище і швидше за все відбудеться невеликий рух вниз. Це саме той хід, який ти хочеш спробувати піти туди і пополювати разом з нами. Якщо ти пропустиш це, то постарайся відкрити довгу позицію дуже близько до того місця, де знаходиться ціна відкриття. Тепер питання буде таким: яка ціна відкриття? Ну що ж, мені подобається в 8 30. Гаразд, ви можете використати ціну відкриття тут, о 8.30. Невже ми опустилися нижче цього рівня? Так. Невже ми проникли всередину дисбалансу? Так. Невже ми досягли короткострокового мінімуму? Так, невже ми потрапили в блок замовлень? Так. Чи було це оптимальним входом в угоду? Так, тут багато факторів. Ось тут те саме ціна відкриття тут. Невже ми торгували нижче цього рівня? Так. А чи не впало воно ще нижче, ніж сьогодні в день? Так. А потім він почав рости, досягнувши тут відносно рівних максимумів. І знову ми наближаємося до верхньої межі розриву в справедливій вартості на денному графіку. Зараз я перебуваю на п'ятихвилинному графіку того ж самого 14 лютого, і я хочу познайомити тебе ближче з тим, що тут відбувається з ціною. Цей дисбаланс, найнижча його частина тут, з усіма закритими свічками вниз. Тут тепер він прив'язаний до блоку денних бичачих замовлень. Але ви можете побачити, як ми торгували тут з однією, двома, трьома, чотирма закритими свічками вниз. Це повний блок замовлень за даний період часу. Так що послідовно закривайте свічки вниз прямо перед стрибком цін, який призводить до дисбалансу. Ось так ти знаходиш свої блоки замовлень. Гаразд, таким чином, блок замовлень з високою ймовірністю буде вашою розповіддю, де ваш ухил буде бичачим. Якщо ти шукаєш зміщення, то це саме тут. Даринок дуже швидко зростає. А що стосується свічок закриття вниз, то ви повинні відзначити це і передбачити повернення до цього. Повторюю, цей рівень ще не досягнутий. Ми не дізнаємося про цей рівень до закриття понеділка, тож не обманюйте себе, думаючи, що у мене тут такий рівень, і я знав, що він повинен перейти прямо на цей рівень і повернути. Я зовсім не це пропоную. Я пропоную ось що поспостерігайте за тим, що станеться, коли вона досягає такого напруження, вона руйнується. Все це цінова рух тут переростає в відкат назад, до цього дисбалансу тут. Найнижчий рівень цієї свічки і найвищий рівень цієї свічки, ось це і є ваша справедлива вартість, отримана за допомогою блоку ордерів і оптимальної торгової галузі. Ралі, незважаючи на те, що вони проходять недбало, все одно постійно піднімаються все вище і вище, ось цей максимум на момент закриття в цей день тут. Скажімо, в 4.30. добре для мене це як закриття в 4.30 пополудні. Він торгується трохи пізніше цього часу, а потім закривається на деякий час, і технічно він також закривається, коли пролунає дзвінок о 4 годині вечора за місцевим часом в Нью-Йорку. Оскільки після цього ми вже трохи торгували. Мені подобається просто дивитися на 4.30 і просто розглядати, де ми знаходимося з точки зору того, що ми зробили для всього діапазону. А потім визначати, що у мене залишилося, і бути в балансі або полах ліквідності. Ось це падіння тут, на хвилинному графіку. Він копається в цьому блоці замовлень прямо тут. Якщо ти подивишся дуже уважно, дозволь мені повернутися на один слайд назад. І я хочу, щоб ти побачив те, що я тобі тут показую. Прямо тут ось цей ціновий рух, дивіться, 14, 140, 14. 120 Ось цю маленьку область. Прямо тут я розглядаю на хвилинному графіку. У цьому районі 14 тисяч 140, 14 тисяч Бачиш, он ту маленьку щілину. Бачите це, бачиш, які високі гойдалки. Ми торгуємо вище цього рівня, створюємо там розрив у справедливій вартості і торгуємо нижче нього. Це денна угода. Зараз дві години дня за місцевим часом у Нью-Йорку. Усередині блоку ордерів всередині розриву в справедливій вартості. Всередині корекції розриву в справедливій вартості, яка створює ґрунт для зростання ринку до більш високої корекції. Тепер ми не знаємо. Чи буде це параметром закриття для щоденного розриву справедливої вартості? Нам ще не обов'язково це знати, але це ймовірний сценарій розвитку подій, і ми можемо спробувати повернутися до цього діапазону тут, або встановити стоп лосси на покупку вище тут, або, можливо, всередині тут? Ти біжиш недбало, але, тим не менш, тиск все ще зростає. А ось і сьогодні, 15 лютого 2022 року, двадцять зверніть увагу, що у нас сталося з цим величезним стрибком цін за одну ніч під час технічної лондонської сесії. Зараз багато хто з вас запитають, чи зміг би я це вловити? Ні, ні, я б цього не помітив. Я б пропустив це повз вуха. І якби я не спав, я б не помітив, як це сталося. Давайте просто скажемо так: так ось ось це прямо тут було для мене повною несподіванкою, коли я прокинувся і побачив це. Але я хочу, щоб ви подумали про те. Коли у вас відбуваються ці нічні пробіги, які в основному були такими великими рухами за ніч до початку сесії в Нью-Йорку, коли ви торгуєте акціями. Це також працює і на ринку Форекс, тому дуже важливо намагатися не гнатися за ціною. Ось що я маю на увазі, коли кажу, не переслідуйте це, не переслідуйте це. Минулого тижня, коли я коментував і описував індекс NASDAQ і давав вам оцінку справедливої вартості в режимі реального часу, пояснюючи до якої точки, на мою думку, я збираюся опуститися. Це призвело до мінімуму Нью-Йоркської сесії за день. Гаразд, саме це я хотів окреслити. Просто подивіться на це, поверніться назад і подивіться на це. Побачите, що це досить очевидно. Тут я повторюю ту саму логіку, що і тут добре. Що відбувалося на ринку за одну ніч, це було дуже здорово. Тож, коли ми відкриємося о восьмій, тридцять, чи підемо ми сюди і почнемо купувати його лише тому, що він подорожчав за ніч. Ні, ми не переслідуємо це. Вам доведеться почекати. Ні, ми не переслідуємо це. Нам потрібно дочекатися додаткової інформації. Якої інформації ми чекаємо? Ну, як правило, всякий раз, коли ви бачите великий стрибок вгору або великий спад, незабаром після цього відбувається консолідація. Так, ось не завжди іноді вона просто продовжує підніматися вище або нижче, і ти або пропустиш якийсь хід, або якщо тобі пощастить, можливо. Зможеш взяти в ньому участь, але це саме те, що я зазвичай шукаю. Так що, якщо за ніч відбудеться велика зміна діапазону, то що ж це буде за ніч з другої години ночі до п'ятої години ранку? Добре, якщо у нас буде такий великий пробіг, як зараз, що ми й спостерігаємо, то я відразу ж подумаю про те, щоб не торгувати занадто багато. Не чекайте від мене великої кількості входів і виходів, ідеальних входів і виходів, знаєте, ідеальної точності. Чекай дійсно значного цінового руху, інакше тебе розрубають на шматки. Ну і що ж це означає? Ну що ж, коли ми відкриємо його тут 830, подивися наліво. Що ми маємо? У нас є ось ця висота тут, а ось тут найнижче. Ми можемо використовувати ось це, тому що вони відносно рівні, але мені подобається ось це. Чому? Чому мені подобається саме ця пісня? А що там внизу? У нас є справедлива вартість бачите це так, що швидше за все вона буде торгуватися вниз після того, як це недбале відкриття. Подивіться на весь цей рух тут, так ось в якості особистого дослідження я спостерігаю за двома або трьома утуберами, які торгують індексами фондового ринку. І я не намагаюся сказати про них нічого поганого. Мені просто подобається слухати про що вони думають, тому що вони не дивляться на ринок так, як я. Я не стверджую, що вони не приносять прибутку, тому що показують реальні угоди. Вони вступають в угоди, укладають їх і іноді виграють, а іноді і ні. Але я хотів би прочитати щось на зразок рекламного щита, яка їх інтерпретація ціни. І вони дивляться на цю область тут, і вона рухається туди-сюди. Вони думають, що якщо це станеться тут, то станеться і там, якщо це станеться тут, то станеться і там. Усі ці сценарії повторюються випадковим чином у своїх прямих трансляціях. Тому, коли я спостерігаю за цінами, я слухаю, чи хочуть вони стати покупцями. Отже, коли вони намагаються стати покупцем, це означає, що вони вже полюють на продовження цього руху тут. Я хочу побачити низьку форму. Ось і все, що у нас є на сьогодні. Ми починаємо опускатися нижче першого місця, тому це добре. Ми створюємо псевдоюдейські гойдалки. Але чи це створило хороший низький рівень і змусило вас відвернутися від нього? Подивіться на все це вперед і назад, і це створило тут ці підозрілі мінімуми. При відносно рівних мінімумах буде спостерігатися наростання бічних сторін клітин нижче цих зупинок. Добре, коли ціна почне зростати, кожен хто мав довгу позицію за ніч, поставить свій стоп лос прямо під ним. Все гаразд, коли це станеться, це буде саме той сценарій, який я шукаю. Зараз, прямо зараз, я хочу, щоб ти зрозумів ось що. Якщо за одну ніч відбудеться великий стрибок цін на акції, то це не Форекс. Добре, ця частина не є Форекс, вона призначена лише для торгівлі на таких біржах, як NASDAQ, DAO та ЕМИ S&P, Якщо за одну ніч відбудеться великий стрибок цін, уникайте сесії в Нью-Йорку. Навіть не намагайся втручатися в Нью-Йоркську сесію. Зачекайте до кінця обіду, який розпочнеться о першій годині дня за нью-йоркським часом. А потім очікуйте, що в Нью-Йорку будуть зняті мінімуми обіду або мінімуми ранкової сесії в Нью-Йорку, що ми маємо тут. Зверни увагу, як ми згуртувалися. Ми не враховували тут відносно рівні максимуми, які були сформовані перед сімома годинами ранку. Ти помітив це? А тепер ось сюди. Ми знаємо, що цей діапазон тут знаходиться на найвищому рівні розриву в справедливій вартості, звідки нам це відомо. Тому що 14-го числа торгівля припинилася, і на денному графіку з'явилася нерішуча свічка. Так що, цілком ймовірно, що ми можемо торгувати вгору в цьому діапазоні максимумів, а ось в цьому діапазоні мінімумів. Так що, якщо ми зможемо опуститися нижче цього мінімуму, то він був сформований спочатку на нью-йоркській сесії. У нас тут є різниця в справедливій вартості зі стороною продажу. Хоча нам ще належить вивести ліквідність на сторону покупки приблизно на познаці, я не знаю. 14,75, а потім досягти максимуму розриву в справедливій вартості або його межі. Гаразд, це щось на зразок рівня опору. Так ось це є недолік ліквідності, і у нас тут спостерігається незначний недолік ліквідності при купівлі продажу ліквідності. Подивіться, що ми маємо з точки зору цінового руху. Індекс NASDAQ падає вниз, прибираючи сторону продажу, скорочуючи розрив у справедливій вартості. Бачите це. Подивіться на тіла свічок. Хіба не чудово, що тут просто поважають цей рівень. Так ось, це не випадково, добре, це алгоритмічні принципи, які діють в грі. І ці ринки неймовірно точні, коли вони знаходяться в кращих умовах. Прямо зараз, якщо ти торгуєш з живими фондами або намагаєшся стежити за ціновим рухом, то відбувається дуже багато подій, які призводять до різкого стрибка цін, а потім переходять в цей нестійкий бічний тренд, і це дуже засмучує. Якщо ти намагаєшся домогтися стійкого руху цін, або якщо у тебе нічого не виходить, я не знаю, як працювати в таких недбалих маленьких діапазонах, як цей. Особисто я не думаю, що це торгівля з високою ймовірністю. Тебе можуть порубати на шматки. У тебе можуть бути збиткові угоди? Ти можеш закрити свій рахунок. Якщо ти не будеш контролювати себе, то можеш втратити свій рахунок в таких умовах. Як же тобі цього уникнути? як тобі уникнути виснаження свого рахунку, а потім скорочення його обсягу? Якщо ти ставишся до високочастотного типу трейдерів, як тобі знизити частоту і шукати кращі настройки? Те, що я тобі тут показую, полягає в тому, що ти чекаєш, не ганяєшся за нічним пробігом, а чекаєш, коли вони дадуть тобі такий мінімум, що все відразу захочуть поставити свій стоп лос прямо під ним після того, як він почне рости вище нього. Це навіть краще, коли ти ще не досяг такого високого рівня. Дивіться, як я взявся за цю справу тут, і вона просто впала прямо на них. Це інженерна ліквідність. Вона зростає, консолідується, створює мінімум, починає рости. І всі думають: я не хочу втратити свій прибуток, я не хочу втрачати можливість заробити більше грошей, але мені довелося поставити стоп лос прямо тут, тому що книги говорять мені, що я повинен це зробити. Так ось я займався тим же самим, хлопці. Я не намагаюся говорити з кимось, але я просто повторюю, яким має бути мислення роздрібного торговця і яка логіка стоїть за цим. Гаразд, отже, суть сьогоднішнього дня полягала в тому, що акції впали нижче цих мінімумів. Після обідня сесія знову створює мінімум дня, виводить ліквідність на стороні продажу в розрив справедливої вартості, а потім зростає. А зараз я розповім тобі трохи більше про цей годинник. Зверніть увагу, що насправді у нас тут немає розриву у справедливій вартості, але це дає нам підставу очікувати, що ціна почне зростати в другій половині дня. Зараз, о другій годині дня, на цьому графіку торгового огляду, який починається о другій годині дня за місцевим часом в Нью-Йорку, 14 сотень доларів. У нас тут спостерігається дисбаланс на ринку, ліквідність, що знаходиться нижче цих відносно рівних мінімумів, вилучається. Так, на що ж ми дивимося? Ми бачили стрибок цін, який, на нашу думку, не повинен повертатися туди, тому що логіка полягає в тому, що тут вже закінчилися нічні зупинки. У ринку немає ніяких причин хотіти повернутися туди, але ми маємо цей найнижчий рівень і ці відносно рівні мінімуми тут після обіду в Нью-Йорку. У Нью-Йорку обідають з полудня до першої години дня за місцевим часом Нью-Йорка. Тож дисбаланс, який ми створюємо, зводиться до цього, яка ймовірність того, що він пройде весь шлях через дисбаланс, а потім досягне цього мінімуму, навряд чи Навряд чи. тільки не після того, як я побачив цю пробіжку. Тут вони не хочуть давати цим трейдерам ще один шанс повернутися в гру. Їх зупинили на виїзді. Тож все буде трохи складніше, коли вони зроблять ці нові налаштування, щоб перейти на більш високий рівень. Таким чином, вони виставляють ціну на продаж нижче цих відносно рівних мінімумів, прибирають ці стопи, а потім вона зростає і знову падає вниз. А тепер ось сюди. Дивись, у нас є високі гойдалки прямо тут. Це все ламає. А хіба вона торгується вище цього рівня? Так, це було енергійно. Так чи є у нього різниця у справедливій вартості? Так, так що зараз ринок торгується тут вниз, створюючи короткостроковий мінімум. Ви могли б стати там покупцем. У цьому немає нічого поганого, але скажіть, що ви пропустили це. Скажи, що ти просто. Я маю на увазі, що це лише хвилинний графік, Скажи, що ти пропустив це, і ринок почне ось так розбігатися. Але тоді це дає вам ще одну можливість. У мене багато разів були угоди, які складалися саме так, коли я щось шукав, чекав, коли відбудеться якась настройка, або мій мобільний телефон загуде, або я візьму що-небудь випити. Це просто поза межами досяжності. Мені потрібно підійти до іншого кінця столу і взяти його, а потім раптом ось тримай. Я сумую за цим, це просто дивовижно. Різниця у справедливій вартості стає ще кращою, коли ліквідність на стороні продажу знаходиться нижче короткострокового мінімуму. І ось тут, при падінні вниз, ти можеш використовувати цей мінімум в якості свого входу або мінус один тик. Добре, цей короткостроковий мінімум формується о другій годині 34 хвилини пополудні. Тепер, якщо ви подивитеся на нижню цифру тут вгорі, це значення являє собою ту свічку прямо тут, Так ось чому ти бачиш це тут виділеним маркером. Коли я робив знімок екрана, я тримав його під цією свічкою, тому опорні точки тут зверху безпосередньо пов'язані з цією свічкою. Так що ти можеш бачити, що мінімум становить 14,528 тисячних з половиною долара. Так що ти міг би стати покупцем з лімітом в 14,528 тисячних долара з чвертю, або, може бути, якщо захочеш, спробувати досягти парного числа в 20 доларів у будь-якому випадку, це гарне місце для розміщення лімітного замовлення. Ось тут, на короткостроковому мінімумі, після того як утворюється розрив у справедливій вартості і знаходиться ваш стоп-лосс. Такі правила. Отже, у вас є точка входу, ваша стоп-точка, і між ними двома виходить приблизно так добре. Скажімо, у вас є 14 і чверть з точки зору ризику. Гаразд, отже, 14 чверть балів або близько того від загального ризику. Давай припустимо, що ти торгував шістьма контрактами на мікробіржі. По суті, ви хочете купити і ризикувати 85 доларами, щоб заробити близько 300 доларів. Так що співвідношення приблизно 3,5 до 1 винагорода за ризик приблизно так. Я веду себе грубо. Хлопці, у мене перед очима немає калькулятора, просто порахуйте. Так ось ця цінність дуже важлива, тому що я хочу, щоб ти зрозумів, в цих умовах не можна очікувати, що все буде ідеально. Ти не можеш очікувати, що опинишся там в найнижчій точці, без просадки, без напруження позиції, і тоді все просто піде тобі на користь. Не думайте так. Ви можете побачити на цій світці, що якби ви купили тут, ви отримали б дев'ять теплових балів, добре. Або в основному 54 долари, якби ви торгували шістьма мікронами. Тепер очевидно, що ціна зросте ще більше, якщо ви торгуєте одним мінібаром, оскільки він коштує 20 доларів за ручку. Але в цілому це приємна маленька установка, в якій в другій половині дня використовується логіка, наведена тут. Навіть це не дає нам різниці в справедливій вартості. Знаєш, ті установки, яким я вчу тебе користуватися, використовуючи різницю в справедливій вартості, у другій половині дня роблячи зупинки, забезпечують базову лінію для зміщення на другу половину дня. А тепер скажи, чого я тебе тут вчив. Я вчив тебе, що ти можеш використовувати ці точки відліку з урахуванням основних почуттів, які вже знаходяться в Русі. Якби ти не торгував за одну ніч і не зробив такого великого стрибка, то я б нічого з цього не отримав. Я нічого з цим не робив. Якщо ти пропустиш це повз вуха, то це не має значення, тому що саме це дасть тобі більше розуміння і підкаже, коли слід уникати ранкового сеансу. Не торгуйся цим. А що всі будуть робити далі? Подумайте про це, всі прокинулися і побачили ці ринки, і всі вони хотіли щось зробити. Вони хотіли купити його, тому що він дуже дорожчає, і вони хочуть переслідувати його. Ця ідея часто призводить до збиткових торгів, а потім починається цикл, коли ви починаєте ганятися, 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 а потім, коли ринок здійснює ці бічні консолідації і неохайні, мінливі ринкові умови, це буквально схоже на пальну лампу на вашому рахунку. Якщо ти не знаєш, як зупинитися або не розумієш, що робиш, ти можеш буквально умовити себе зробити мільйони угод, а потім почати зворотний відлік. Останній слайд і просто для того, щоб підкреслити це: збільшений на хвилинному графіку коливання високо. Робито, розрив у справедливій вартості прямо тут, і у нас є цей короткостроковий мінімум тут. Мене тут помітили. Так ось саме тут ти, по суті, почнеш діяти з цією ідеєю, торгуючи нижче рівня стоп-лоссов на продаж. Торгівля йде нижче цієї позначки. Тепер все йде ще гірше. Тепер деякі з вас згадали в розділі коментарів, чи робить це недійсним розрив у справедливій вартості. Ні, це не так. Ідея полягає в тому, щоб визначити різницю в справедливій вартості, а тепер подивіться на тіло цієї свічки тут. Хіба це не прояв поваги до цього? Так. Так ось, в глибині душі я думаю, ну, я знаю, що іноді ціни, особливо такі, як зараз, дуже мінливі. Таким чином, я допускаю більший рівень недосконалості в постачанні цін, а потім використовую логіку розриву справедливої вартості як основу для моєї ідеї вступу. А потім, використовуючи цю передумову зупинки, яку він не отримав, він не отримав її тут, це не зупинило вас. У вас було в основному, що вам 5 років. Що це було ще п'ять або близько того спроб, і вас би зупинили. Зараз, спостерігаючи за цим в прямому ефірі, ви можете трохи понервувати. Але в якийсь момент, хлопці, вам доведеться звикнути до того, що якщо ви збираєтеся торгувати подібним чином в ці дійсно короткі терміни і намагаєтеся бути дуже спритними, вам доведеться навчитися довіряти встановити налаштування і дозволь зупинкам робити свою роботу. І якщо це буде зупинено, то це буде всього лише одна угода, в якій ти помилився. Це не ваша кар'єра. Шукайте наступного. Так, ось я збираюся додати це сюди як бонус, але ти знаєш, прийми це таким, яким воно є. Він збирається тут, злітає і не прибирає його. Ліквідність на стороні покупки, що знаходиться тут вище, ще не була взята тут. А потім у нас виник цей дисбаланс, і він почав знижуватися. А потім досяг чого. Це блок замовлень, це покупка, і ти можеш, якщо пропустиш цю покупку, купити цю, ґрунтуючись на логіці, якої я вчу на каналі YouTube. Так ось насправді це те, чого вчать на каналі YouTube. Добре. Весь цей паттерн повністю відповідає моїй високоваротносної короткостроковій торгової або скальпінгової серії. Я не можу точно згадати, як це називалося, але цей шаблон має право на це, а потім справа доходить до цієї ліквідності. Так ось там є дві установки. Отже, я взяв деякі з безкоштовних уроків, які вже є на каналі YouTube, а також розширив те, чого я навчав у цій серії наставництва. Сподіваюся, ви знайшли це питання проникливим. і поки ми не поговоримо з вами наступного разу, будьте обережні.